Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Водний двіж вже у Хабаровському краї знищено міст та високовольтні опори. Вода добралась уже і туди. Хабаровське ядерне сховище затоплено у той же час через невідому чорну хмару та підвищений радіаційний фон. У Росії вранці 17 квітня закрили небо над нижнім Новгородом, Казанню та набережними човнами через загрозу повітряної атаки. Також введено обмеження на польоти в аеропорту Москви-Шереметіво. у підмосков'ї введено сигнал «Кавьор». Неорськом єдиним багатостраждальна ГЕС-3 поблизу Хабаровська послала Рійний сигнал втретє за три місяці квітень з електроенергією у росіян досі страшні проблеми. Під ударом знову опинились третій, четвертий шлюз. Пішло каскадне обвалення. Москва під загрозою є перший прорив води. Райони йдуть під воду, затопило ешелони з станками та градами. Деяка техніка провалилась під землю. У той же час російське місто Орськ та ще вісім обласних центрів продовжує тонути через кілька проривів дамби. На річці Урала місцева влада вже встигла поскаржитися на підступи гризунів. Ситуація викликала. Широкий суспільний резонанс, і жителі міста стали масово виходити на вулиці. Про це сьогодні, 8 квітня, в ефірі телеканалу Freedom говорили з російським журналістом Олексієм Левченком. Насправді вийшли сотні людей, що становить значну кількість для такого провінційного міста. Нагадаю, що на останніх виборах Оренбурзька область вважалася досить лояльною. федеральній владі у цьому регіоні підтримка Путіна становила 87%. так само, як і в цілому, по країні, сказав він. Журналіст зазначив, що раніше Оренбургський регіон не виявляв в опозиційних настроїв, проте сьогодні там спостерігається значне масове невдоволення. Інша справа, що з такими історіями федеральна влада періодично стикається, і, як правило, відбувається досить жорсткий розбір за їхніми підсумками. Нещодавно у січні в Башкирії були акції протесту, теж досить масові. Можна згадати і масові акції протесту в Кемеровській області, коли за підсумками трагедії в зімній вішня у регіоні змінився губернатор, наголосив він. Левченко також акцентував, що після події мала місце і низка комунікаційних Блок з боку місцевої влади і главе Менеса Олександра Куренкова у спілкуванні з жителями області невмілі дії підігріли суспільне невдоволення, і тепер влада повинна вирішувати ситуацію, що виникла. Це, звісно, локальний протест і найімовірніше не перекинеться на інші регіони. Проте це сигнал, що вказує на неефективність і невмілість роботи влади. Підсумував Олексій Левченко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.